Вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв Новини». В студії працює Марія Савицька. І протягом випуску на екранах ви будете бачити нашу електронну адресу, а також посилання на сторінку Facebook та YouTube канал, де можна звернутися до редакції. І сьогодні поговоримо про таке. Сніг на півночі Миколаївської області та дощ в обласному центрі. Комунальники та фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють над усуненням наслідків негоди. На вулиці Миколаївській зносили три незаконно встановлені споруди. Подробиці далі у випуску. І змагання з самбо. На татамі 59 спортсменів, військовослужбовців Національної гвардії, які служать на півдні України. Ну, тепер докладніше про ці та інші події. Сьогодні в кризовому центрі головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій відбулася електронна нарада з головами райдержадміністрацій, об'єднаних територіальних громад тощо. Начальник обласного центру з гідрометеорології Людмила Дурані говорила про те, що в окремих районах області зберігатимуться опади, сніг, триматиметься ожеледиця, сніговий накат. В північній частині області, зокрема в Арбузинському, в Первомайському районі снігові замети сягають місцями 1 метр, подекуди і більше. Спеціалісти головного управління ДСНС України Миколаївської області з початку негоди допомогли 65 громадянам. Відбуксували зі снігових заметів та проблемних ділянок доріг 25 транспортних засобів, як легкових, так і великогабаритних. Така допомога знадобилася у Кривоозерському, Арбузинському, Новоодеському, Вознесенському, Первомайському районах. На автошляхах продовжують працювати дві мобільні групи головного управління, які пересуваються на автомобілях підвищеної прохідності. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області повідомляє про обмеження дорожнього руху через складні погодні умови на ділянках автомобільних доріг загального користування державного значення. М-13 Кропивницьке-Платонове від межі з Кировоградською областю до межі з Одеською областю. Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв від межі з Кировоградською областю до міста Миколаєва. З 10 години обмежено рух для проїзду великовагового транспорту. І в обласному центрі до обіду понад 440 працівників ЖЕКів вийшли на ліквідацію наслідків снігу, який випав вночі. Близько 13 години в Миколаєві почався дощ та встановилася плюсова температура. Сьогодні на вулиці Миколаївській поблизу обласної дитячої клінічної лікарні співробітники Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради демонтували три незаконно встановлені споруди. Роботи розпочали о 10:30. Першим зносять кіоск, в якому продавали молочні продукти. Власника споруди в цей час не було. Вчора власника було попереджено про те, що зазначена тимчасова споруда підпадає під демонтаж. Він був попереджений, вони вчора винесли все своє майно з кіоску і сьогодні було демонтовано. Неподалік працює Петрос Петросян. Чоловік 9 років тримає кіоск з одягом проти знесення. Демонтують ці точки, люди ж платять налоги. Демонтують ці точки, люди платять податки. Звичайно, не хочуть продовжити далі сервітути. І, мабуть, комусь це цікаво – прибрати ці будки. І побудувати якийсь комплекс і здавати в оренду. А тепер ці всі точки приберуть. А хворим речі першої необхідності люди ж продають. І доведеться їм же бігати по всьому місту скуплятися. А діти хворі, вони не можуть їх надовго кидати. В кіоску з випічки продавчиня закрилася усередині. Відмовлялася виходити, доки не прийде власник. За півгодини приїхав власник ларька. То, що поліцію визвали, поліцію чи що, це нічого не значить, що вони будуть ламати мою власність. Ви будете завтра за свої гроші ремонтувати те, що вони зараз ламали? Ні, звісно. На даний момент не треба нарушати общественний порядок. Я мирний житель, нічого я не нарушаю. Ви без документів на землю, це городська земля. Документи подані. А не есть у вас дозвол здесь вообще? Нет. Дозвола нет. Вот здесь. На эти точки нет. Подали. Да, мы подали документы, потому что год поменялся. Только вы получите, вы сможете поставить. Я опять поставлю. Я не буду вас спрашивать. Я опять поставлю. Поставить. Да, поставлю.
Власник мав 10 днів, аби самостійно знести конструкцію. Зазначеного підприємця було попереджено два рази ще весною минулого року та в 10-му місяці, ну також минулого року. Тобто він був попереджений, але самовільно звільняти земельну ділянку він не захотів. Також ми з ним вчора спілкувалися, надавали можливість самостійно прибрати тимчасові споруди, але він також цього не зробив. І сьогодні здійснюється примусовий демонтаж. Власнику кіоску дали можливість забрати продукцію та майно з кіоску, після чого почали демонтаж. Юля Стуба привела до лікарні донечку, спостерігає за знесенням. Мінус, тому що дитина ось хоче їсти, а не можна було зранку їсти. Зранку треба аналізи було здавати, зараз хоче їсти. Пішли, купили зразу, щоб далеко не йти. Це важливо для міста, тому що, по-перше, якщо тимчасова споруда розміщена самовільно, то не сплачується оренда земельної ділянки, тобто бюджет втрачає кошти, які можна було б направити на суцільно важливі так, проєкти, так би мовити. Це по-перше. По-друге, більшість цих тимчасових споруд, вони знаходяться в дуже незадовільному санітарному стані і так далі. Також ускладнюється прохід пішоходів. Ось, ну це основні причини такі. За правопорядком слідкували патрульні. Забезпечення охорони місця подій по демонтажу незаконних споруд. Забезпечуємо громадський порядок. Невеликі конфлікти відбувалися в місті. Між людьми тут, ну, все добре, все спокійно на даний момент. Демонтажем займалися підрядники ФОПу «Байда». Знесли три незаконно встановлені споруди. Вчора на цій вулиці знесли ще дві. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішня програма «Тема дня» присвячена боротьбі з незаконними конструкціями в Миколаєві, так званими МАФами – малими архітектурними формами. Гість в студії – директор департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Андрій Єрмолаєв, ведуча програми Анна Тарашевська і телефон прямого ефіру 76 92 33. Сьогодні у Миколаєві стартував чемпіонат самбо серед частин Національної гвардії України Південного оперативно-територіального об'єднання регіону. Розпочали з виконання гімну та підняття прапору України. Першим на татамі перемогу здобув нацгвардієць з Херсону Михайло Левчук. Хлопець 5 років займається самбо. Трошки все швидко сталося. Ожидав немного повозитися. Ну, добрі емоції поки. Настроєно в далі змагання. На татамі нацгвардійці виступають як в командному, так і в особистому заліку. Усього у змаганнях беруть участь 59 спортсменів, які представляють військові частини з Херсонської, Миколаївської, Одеської та Запорізької областей. Самбо ми проводимо в військах, дуже культивуємо вже дуже давно, так як цей вид є класичним. Він розвиває всі якості військовослужбовця для виконання своїх завдань за призначенням. Тому самбо – це один із таких видів спеціальної підготовки для військовослужбовця військових. В даному етапі приймають участь військовослужбовці, які пройшли етап підготовки в військових частинах. Це проведені чемпіонати підрозділів та військових частин, відібрана збірна команда. І вони присутні тут, вже представляють свої військові частини. Сергій Малещенко, який представляє Миколаївську військову частину 3039, свої змагання розпочав із перемоги. Я вже займаюся 25 років даним видом спорту. І кожен рік у нас проводяться такі от змагання. Я завжди беру тут участь. Мені це подобається. Я скажу, це частина мого життя. На сьогодні налаштований тільки на перемогу. Більше ніяк.
Абсолютний переможець у своїй ваговій категорії увійде до складу регіональної збірної і виступить на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться в лютому. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Змагання щойно завершились, і мені повідомили результати. У командному заліку миколаївські нацгвардійці посіли третє місце, золото у спортсменів з Запоріжжя. Також один миколаївець Ельвін Самедлі вибрав золото в особистому заліку та поїде на всеукраїнський чемпіонат. І поки це все, о 19-й у цій студії зустрінемось знов. На все добре.